Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Високі відзнаки тріумфаторам Дефлімпійських ігор в Самсуні. Досягнення Євгена Гливи в ультрамарафоні Оманською пустелею. Перші змагання в сезоні для українських біатлоністок. Дитячий турнір з індерхокею «Сумська осінь-2017». Перемога конотопчанина Владислава Кузька на кадетському чемпіонаті України з греко-римської боротьби. Медалі студентів Сумщини на змаганнях розіграшу Кубка України з боротьби дзюдо. Матчі третього туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. От про що і, звичайно ж, не лише. Про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. За 3 місяці після успіху на Дефлімпійських іграх в турецькому Самсуні заслужені відзнаки знайшли своїх спортивних героїв. Переможниця турніру з пляжного волейболу, студентка навчально-наукового інституту фізичної культури Сумдепу імені Макаренка, кавалер ордена княгині Ольги 3-го ступеня Анна Затилкіна стала майстром спорту міжнародного класу. А її батько і тренер – доцент кафедри теорії та методики спорту цього ж структурного підрозділу педагогічного університету Володимир Затилкін – удостоєний почесного звання «Заслужений тренер України». Охтирчанин Євген Глива 5-й раз у своїй кар'єрі ультрамарафонця бере участь у Оман Десерт Маратон, який почався 18 листопада. Продовж 6 днів 130 відчайдухів з 35 країн світу мають подолати 165 кілометрів і довжина етапів коливатиметься від 20 до 44 кілометрів. При цьому за спиною у кожного учасника Оман Десерт Маратон буде рюкзак вагою 5 кілограмів з усіма необхідними аксесуарами для успішного подолання надзвичайно складної дистанції. Організатори ж забезпечують кожного бігуна 5 літрами води щоденно і наметом для ночівлі. Нагадаю, торік Глива зробив собі вельми приємний подарунок до дня народження, ставши срібним призером цих змагань. Посідаючи після 4 етапів довжиною відповідно 21, 25, 29 і 28 кілометрів 4-те місце, Євген на нічному найдовшому відрізку класичного марафону Оманською пустелею показав 2-й результат, а наступного дня на заключній 20-ці знову був 2-м слідом за марокканцем Рашидом Ельмарабіті, відігравши ледь не півгодини у атлетів з Йорданії і Оману. До речі, у 2014-му Глива на Оман Десерт Маратон теж посів 2-е місце. Учасники змагань 2017 року вже подолали 4 етапи довжиною у 20, 30, 21 і знову 30 кілометрів. Провальним для Гливи став 2-й етап, на якому він фінішував з 14-тим результатом. На 3-му охтирчанин замкнув трійку кращих, на 1-му і 4-му показав 4-ті результати. Тож перед 2 заключними етапами ультрамарафону наш земляк посідає 4-те місце у загальному рейтингу. Довжина 5-го етапу 44 кілометри, заключний буде найкоротшим – 20 кілометрів. Біатлоністи національної збірної України, готуючись до Олімпіади у південнокорейському Пхенчхані, взяли участь у передсезонних змаганнях у норвезькому Шушені. Спринт у жінок краще за подруг по команді пробігла студентка Інституту фізкультури педуніверситету Юлія Журавок. З 0-м штрафу у стрільбі вона показала 6-й результат, відставши від переможниці німкені Деніс Херман на 26,6 секунди. Слідом за нею фінішувала олімпійська чемпіонка Сочі в естафеті і чемпіонка світу Валентина Семеренко, програвши співвітчизниці 10 секунд. Остання у мас-старті з 3 промахами показала 5-й результат, поступившись 50 секундами норвежці Марті Олсбю. Нагадаю, вже 26 листопада у шведському Остерсунді змаганнями 1-го етапу розіграшу Кубка світу стартує біатлонний сезон 2017-2018 років. Кубкові сподівання баскетболістів Сумдиу розвіялися вже після 1-го з 2 матчів 1/8 фіналу проти Харківського політехніка з української суперліги. Команда Тимура Арабаджі виявилася ледь не удвічі результативнішою за підопічних Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова – 114-69. У 2-му ж матчі, який теж за згодою сторін відбувся в 1-й українській столиці, сумчани спромоглися виграти у немотивованих харків'ян лише заключну 10-хвилинку 20-17, але у підсумку знову поступилися політехніку з розгромним рахунком 53-98. На 15 грудня поточного року призначений поєдинок шосткінця Івана Редкача проти 34-річного американця Джона Моліни.
Відбудеться він в Ланкастері, штату Каліфорнія у Сполучених Штатах. Нагадаю, 14 жовтня Риткач вперше після липневої дорожньо-транспортної пригоди мав боксувати з Райнелом Уільямсом, однак у останній момент цей бій відмінили. На рахунку Джона Моліни 29 перемог і 7 поразок на професійному ринзі. Актив Риткача – 20 виграних файтів, 3 поразки і 1 нічия. Троє боксерів нашої області, які представили Сумщину на чемпіонаті України у Львові, стали глядачами після перших же поєдинків. Владислав Сторчун з Тростянця у ваговій категорії 56 кілограмів за очками програв запоріжанину Анджело Йовановичу. Сумчанин Богдан Головач, категорія 64 кілограми, у такий же спосіб поступився дніпровцю Тимуру Беляку, а роменчанин Владислав Батяжевський у другому раунді вагової категорії 69 кілограмів проти чернігівчанина Дениса Писоцького наразився на травму руки і змушений був припинити свій поєдинок. Чемпіон світу 2017 року з греко-римської боротьби серед кадетів конотопчанин Владислав Кусько відзначився нагородою вищого ґатунку на чемпіонаті України серед юніорів, який відбувся в Миколаєві. Вихованець Віктора Гайдука чемпіонську медаль здобув серед мухачів, атлетів вагою 46 кілограмів. Нагадаю, на початку вересня у Афінах Кусько з рахунком 3-0 виграв фінал світового кадетського чемпіонату у азербайджанця Ніхат Мамадлі. Змагання відкритого розіграшу Кубка України з боротьби дзюдо, участь у яких взяло майже 300 атлетів з 21 області України, Грузії і Узбекистана, відбулися в обласному центрі і стали своєрідним підсумком сезону 2017 року для українських дзюдоїстів. Студент Сум ДУ Василь Сампан, здолавши у напівфіналі вагової категорії 66 кілограмів спротив студента Глухівського національного педуніверситету Олександра Мойсея, у фіналі поступився полтавчанину Каро Марандяну. Серед тих, хто важить понад центнер, золото у студента Державного університету, бронзового призера Всесвітньої універсіади Андрія Колесника, а бронзу виборов сумчанин Кевін Мандигарян. Марія Скора з Глухівського педуніверситету стала кращою у вазі 57 кілограмів, а студентка Сумдиу Анастасія Антіпіна здобула срібну нагороду серед атлеток вагою 63 кілограми. 5 нагород різного ґатунку здобули атлети Сумщини на чемпіонаті України з карате, який відбувся в Чернівцях. Майстер спорту міжнародного класу сумчанин Ігор Угнич з чемпіонською медаллю у вазі 60 кілограмів серед дорослих. Срібними призерами національного чемпіонату серед 18-20-річних стали сумчани Андрій Буглак у вазі 84 і Валерій Тумаков категорія 75 кілограмів, а Марина Кулішова з бронзою у вазі 50 кілограмів. Медаль також ґатунку у активі ямпільчанки Діани Главатчук серед 16-18-річних у категорії 59 кілограмів. Дива, на жаль, не сталося, і гандболістки Сумського державного університету у двох домашніх матчах четвертого туру першості України у вищій лізі поступилися суперницям зі столичної ДЮ США 21. Перший матч киянки виграли 25-18, у другому перевага гостей становила 6 м'ячів 28-22. На сьогоднішній день саме ДЮ США 21 очолює турнірну таблицю з 12 очками після 6 матчів. Сумчанки ж її замикають, зігравши 8 ігор і не здобувши жодного очка. А от чоловіча команда Сумського державного університету вдало почала чемпіонат Сумщини з гандболу, вигравши у двох перших турах 33-28 у інтайма і 28-26 у непоступливого конотопа. Саме працівники служби доставки на другому місці, вигравши 28-21 у гандболістів Харкова, команда ж першої української столиці замикає трійку лідерів, маючи перемогу над гандболістами СНАУ 23-20. Одноосібний аутсайдер «Союз» поступився конотопу 21-24 і зазнав поразки від СНАУ 26-30. Вже 16-й за ліком дитячий турнір з індерхокею серед 12-річних юнаків і дівчат «Сумська осінь-2017» відбувся в обласному центрі. Впродовж двох днів матчі за коловою системою відбувалися у спортивному комплексі «Динамо», а вирішальні поєдинки заключного ігрового дня приймав легкоатлетичний манеж «Сумдиу». Разом з сумськими козаками, юними хокеїстами білоруської столиці, Шосткинською «Барсою», Бердичівським «Стартом» і Житомирським «Спартаком» боротьбу у юнацькому турнірі поза конкурсом вели і дівчата зі «Здюшор Динамо». Останні виграли матчі з козаками, «Барсою», «Спартаком» і «Мінськом», зазнавши поразки 2-4 у зустрічі зі «Стартом».
Каменем спотикання для мінчан, якщо вести мову про матчі юнацьких команд, стали житомирські спартаківці, з якими вихованці Андрія Мойсині обмінялися 3 голами. Та й у заключній зустрічі з шосткинцями білоруси доклали певних зусиль для здобуття перемоги, вигравши матч 3-2. Що ж до турніру дівчат, то за результатами 5 матчів за коловою системою одразу 3 команди – «Торнадо» і «Сумчаночка» з обласного центру, а також білоруський «Мінськ» набрали по 12 очок. «Сумчанка» виграла 5-3 у «Торнадо», поступившись 1-2 білорускам, ті зазнали поразки 1-4 від «Торнадо». Що ж до 3 інших команд – «Блискавки», «Смайликів» і «Україночки», то вони здебільшого були постачальниками турнірних очок для трійки лідерів. У матчах між собою краще виглядала «Україночка» з 2 перемогами над «Блискавками» і «Смайликами». У останніх 5 поразок і місце одноосібного аутсайдера сумської осені 2017. Долю ж першого місця вирішили додаткові показники. Вони виявилися кращими у «Торнадо», який і став переможцем серед дівчат, випередивши «Сумчаночку» і команду «Мінська». А втім, тренер юних білорусок Тетяна Алексіюк після перемоги над «Сумчаночкою» у заключному матчі сумської осені 2017 не приховувала радості від несподіваного успіху. Ми дуже раді, у нас перший раз таке вийшло, щоб ми виграли у «Сумчанки». Ми, мабуть, 10 років у них все время вчилися, і тут така неожиданність. Якщо чесно, вчора ми проіграли, сьогодні виграли, ми навіть самі не ожидали, що так вийде. Поэтому спасибо сумам, что учат нас играть в хоккей. Отже, турнір юнаків виграли юні білоруси, набравши 10 очок і одержавши головний приз з рук заступника сумського міського голови Віри Мотричко, ректора Сумдепу імені Макаренка, доктора педагогічних наук професора Юрія Ляного і заступника голови відділення НОК України в Сумській області Юрія Білана. 9 очок у бердичівського «Старта», а замкнули трійку призерів вихованці Іллі Мороза з шосткинської «Барси» з 6 очками. Кращим гравцем сумської осені 2017 оргкомітет турніру визначив Олександра Бойка з бердичівського «Старту». Головний приз у змаганнях дівчат одержали вихованки Олени Свистюр з «Торнадо». Незважаючи на поразку від «Сумчаночки», вони за рахунок перемоги над «Мінськом», який скривдив «Сумчаночку» у заключному матчі турніру, вийшли на першу позицію турнірної таблиці. Кращим гравцем турніру дівчаток оргкомітет сумської осені 2017 визначив Ксенію Колесник зі складу «Тріумфаторок». Матчем другого туру першості України у групі «Схід» першого дивізіону проти запорізького «Арпі» студенти Сумського державного університету почали футзальний сезон на своєму паркеті. У стартовому поєдинку першості, нагадаю, політехніки на виїзді були биті дебютантом першої ліги черкаським «Дніпром», так що завданням «Мінімум», яке співпадало із завданням «Максимум», було реабілітуватися за прикру поразку. Запоріжани за 20 секунд після початку матчу ускладнили завдання для господарів після голу Дмитра Харченка. Наступні 15 хвилин гості методично нагнітали напругу перед воротами Микити Сітнера, наче готували наступне їх взяття. Так і сталося на 18-й. Ефектним голом у роздягальню сумчанам відзначився Андрій Чуднов. До перерви студенти Державного університету мали кілька ледь не 100% моментів для зменшення різниці у рахунку, але використати бодай один з них так і не спромоглися. «Не забив ти, неодмінно заб'ють тобі». Якщо підопічні Сергія Песоцького про це забули, то Арпі на початку другої половини матчу нагадав про футзальну істину голом Антона Тарасенка. Нехай він був і не таким ефектним, як попередній, але зміна цифр на табло все ж відбулася. 5 хвилинами пізніше Владислав Колесник оформив гол престижу, але одразу ж дубль Андрія Чуднова засвідчив, що фора у 3 м'ячі – це саме те співвідношення сил, яке влаштовує запоріжан. Після цього примхлива фортуна подарувала політехнікам щонайменше 3 шанси для того, аби зрівняти рахунок. Скористайся вони цим і, дивись, видряпали б нічийний результат, бонусом за який стало б перше турнірне очко. А так, знову розгромна поразка, оскільки Андрій Чуднов за хвилину 40 до сирени результативно завершив зусилля товаришів по команді у швидкій контратаці. 5-1 на користь Арпі, який з 6 очками очолив турнірну таблицю українського футзального сходу у першому дивізіоні. У політехніків 2 поразки.
У спортивному комплексі Інституту фізичної культури педуніверситету відбулися турніри з футзалу серед чоловіків і жінок за програмою міської спартакіади серед вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. І якщо жіноча команда СумДУ здобула 2 перемоги 10-0 над СНАУ і 7-0 над СумДПУ, святкувавши перемогу, то чоловіча збірна політехніків і команда педагогічного університету виграли у майбутніх аграріїв 6-0 і 6-2 відповідно, а в очному протистоянні обмінялися голами. Тож, завдяки кращій різниці забитих і пропущених м'ячів, переможцем міської спартакіади стали футзалісти Державного університету. Третій тур зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини не став винятком з правила «що не матч, то справжній футзальний трилер, що не суперник, то претендент на перемогу». Цікаві пари суперників, безкомпромісна боротьба на майданчику і вельми несподівані результати. Студентське дербі у рамках зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини «Сумхімпром СДПУ проти СумДУ». Багаторічні непримиримі суперники завжди радують глядачів видовищним і результативним футзалом, знаючи сильні і слабкі сторони своїх опонентів. Цього разу швидкого голу не вийшло, хоча обидві команди доклали неабияких зусиль для того, аби одразу приголомшити суперника. Рахунок було відкрито на 20-й хвилині і зробив це універсал політехніків Сергій Бабинін, а кількома секундами пізніше Руслан Окопний відновив рівновагу, потужно пробивши з флангу повз кіпера з доволі гострого кута. У другому таймі команди обмінялися парою-трійкою небезпечних атак, які, власне, не призвели до зміни цифр на табло. За 8 хвилин до завершення матчу «Сумихімпром СДПУ», маючи 4 фоли, у одній з атак примудрився заробити відкладений і одразу ж реальний фол, який став пробивним. Дуель Віталія Катеринина і голкіпера педагогів Ігоря Волкова виграв останній, додавши певної інтриги на кілька останніх хвилин матчу. Втім, на 46-й Катеринін під час швидкої контратаки СумДУ реабілітувався за прикру невдачу, а от Волков, на жаль, схибив, подарувавши шанс на перемогу команді суперників. А за лічені секунди до сирени Сергій Бабинін оформив дубль, вдало зігравши на перехопленні, коли суперники атакували 5 польовими. Треба було лише влучити у незахищені ворота Сумихімпрома СДПУ, і він досяг бажаного результату – 3-1 на користь футзалістів Державного університету, яких друга перемога в сезоні виводить на третє місце. Фуд-центр суперничав з «Динамо», яке у другому турі сенсаційно переграло «Роменського рятувальника», і, опинившись серед лідерів турнірної таблиці, не приховувала намірів скривдити ще одного фаворита Суперліги. Втім, як виявилося, силовики стали каліфом саме на другий тур, і зіпсувати настрій бронзовому призеру літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини їм не вдалося. От що вдалося, так це повести у рахунку після удару Дениса Нікіфорова на 5-й хвилині і народити інтригу, яка протрималася більш ніж півгодини, аж поки Роман Зеленський зі штрафного майстерно не зрівняв шанси команд на підсумковий успіх. Відчувши присмак 3 турнірних очок, обидві команди почали активніше грати у нападі, радуючи глядачів валідольними моментами. Мав шанс відзначитися вдруге той же Зеленський, був варіант взяття воріт фуд-центр у динамівців, але певний час суперникам так і не вдавалося зрушити з місця 2 одиниці на табло. Аж от на 40-й хвилині у одній з атак на ворота «Динамо» партнери виклали Костянтину Ковтанюку відмінний пас, і той не схибив, хитнувши терези успіху на користь фуд-центра. Враховуючи морально-психологічний стан динамівців, вони явно не були готові відновити рівновагу, не говорячи вже про ймовірну перемогу. А успіх фуд-центр на останніх секундах зміцнив Руслан Острога, встановивши остаточний рахунок у матчі. 3-1, і команда Олега Хавренка здобуває 3-ю перемогу у сезоні, відштовхуючи силовиків з 3-го аж на 6-те місце турнірної таблиці. У матчі, який номінально вважався центральним, а у підсумку таким і не став, чинний літній чемпіон АФС «Технологія» і віце-чемпіон «Роменський рятувальник» обмінялися 2 голами. А один з лідерів Суперліги Лекс ВСК «Сумбут», зустрічаючись з одним з аутсайдерів «ЛС Груп», перемогою 4-1 зміцнив і свій, і статус-кво свого суперника. Поки що жереб не зводить перші 2 команди, що не втратили турнірних очок, у очному протистоянні, а воно обіцяє бути вельми цікавим.
У наступному турі 25 листопада Лекс ВСК «Сумбуд» зустрінеться з рятувальником, а фуд-центр перевірятиме на міцність технологій. Результати цих матчів багато в чому визначатимуть конфігурацію чільної групи, і буде видно, чи буде протистояння пари сьогоднішніх лідерів у п'ятому турі за лідерство одноосібне. У вищій лізі відбулися два матчі. Сагасітас переграв 4-1 Нікмас, а сервіс Люкс провів два сухих м'ячі у ворота Насос Енергомаша. Зустрічі компсервіса Сумдеу-2, Суми Обленерго і Сержас Інтернешнл мають відбутися 23 листопада. Як і в суперлізі, лише дві команди вищої ліги рухаються турнірною стежкою без поразок. Втім, решта переслідувачів на відчутній відстані від цього дуету. У турі четвертому, матчі якого заплановані на суботу 25 листопада, лідери зустрінуться між собою. Інший принциповий поєдинок – Суми Обленерго на Сосенергомаш, на який енергетики можуть вийти з таким же турнірним активом, переграй вони у четвер компсервіса Сумдеу-2. Два матчі третього туру чемпіонату ЕФЕС у першій лізі завершилися з однаковим рахунком 6-1. У першому лідер турнірної таблиці «Спартак» переграв дублерів технології, зміцнивши свою позицію на її чолі. У другому ж команда Федерації футболу Сумщини скривдила лебединську легенду, яка тепер після двох перемог і поразки не така вже і легендарна. КПР «Альянс» 4 рази забив ворота «Юнітаса», пропустивши двічі, а недригалівський «Олімпік ВПУ» в суху 2-0 переграв студентів «СНАВ». Спартаківці на сьогоднішній день єдина команда, яка не зазнала поразок. І навряд чи зазнає у матчі четвертого туру, зустрічаючись наступної суботи з Олімпіком ВПУ. Те ж саме можна сказати і про команду Федерації футболу Сумщини. Вона суперничатиме з Юнітасом. КПР «Альянс», який з'ясовуватиме стосунки зі студентами-аграріями, а також про легенду, яка спробує реабілітуватися у матчі проти дубля технологій. Значно запекліша боротьба за лідерство у другій лізі, де лише одна команда має дві поразки після двох турів. У матчах третього туру «Альянс» поступився 1-4 «Хул Сіті», «Олімпік» був розчалений студентами мединституту 1-9, а інші матчі завершилися в нічию. «Бонвояж» обмінявся трьома голами з «Арсеналом», а «Оріон» і «Гранум» забили у ворота один одного по два м'ячі. «Гранум» з сімома очками відчуває гаряче дихання у потилицю з боку «Медінса» і «Хул Сіті». Останні двоє, до речі, у четвертому турі гратимуть між собою, тоді як лідер зустрінеться з «Олімпіком» і не має права на помилку. Розбірки середняків турнірної таблиці другого футзального дивізіону Сумщини будуть цікавими, однак на конфігурацію групи лідерів ліги аж ніяк не вплинуть. У виїзному матчі 22-го туру першості України з футболу у першій лізі Суми розійшлися миром з Миколаєвом, так і не відкривши рахунку. Охтирський нафтовик «Укрнафта» свій матч 22-го туру зіграв ще 25 жовтня, поступившись на виїзді Інгульцю з рахунком 0-2. Тож, літньо-осінню частину сезону команди Сумщини завершили відповідно нафтовик «Укрнафта» на 15-му місці з 20 очками, а Суми розташувалися сходинкою нижче, маючи гірше співвідношення забитих і пропущених м'ячів. Матчі наступного 23-го туру команди першого українського футбольного дивізіону зіграють 18 березня 2018 року. Охтирчани прийматимуть харківського «Геліоса», команду обласного центру «Інгульця» з Петрового. У перенесеному домашньому матчі чемпіонату України з футболу серед студентів у конференції «Центр Південь» столичної КНТУ «Меркурій» з рахунком 10-1 розгромив Одеську юнгу морську академію і на зимові канікули пішов другим з 14 очками слідом за командою Державного університету, у якої 16 очок і попереду футболістів «Альянса СНАУ». Останні з 11 очками зберігають шанси на участь у фіналі чотирьох, але це вже наступного року. І на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок третьої декади листопада 2017 року. Я нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спортв'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!